25 листопада Міністерство агрополітики разом із Держпродспоживслужбою та Мінцифрою запускає єдиний державний реєстр домашніх тварин. Про це йдеться на сайті Держпродспоживслужби. Його буде запущено у два етапи. Перший – це авторизація державних і приватних ветеринарних закладів. Для них створено портал. Заплановано низку навчальних вебінарів, а до кінця року буде доступна технічна підтримка телефоном та в чаті, де ветлікарі зможуть отримати консультацію щодо авторизації. Другий етап запланований на початок 25-го року і передбачає кампанію з реєстрації домашніх тварин. Реєстр буде на платформі Dia Engine, де зберігатимуться дані про котів, собак і тхорів, кличка і опис тварини, інформація про вакцинацію та біостерилізацію, контакти власників або утримувачів та інші суттєві для здоров'я тварини дані.